Наступна розповідь про іноземців-захисників України. Сьогодні на Східному фронті б'ються за нашу країну десятки громадян інших держав. Є білоруси, хорвати, росіяни, навіть італійці та шведи. У кожної історія приходу на фронт своя. Враховуючи цю ситуацію, Верховна Рада проголосувала законопроект, який дозволяє іноземцям служити в українській армії за контрактом. Однак вояки розуміють, на контракт підуть не всі, враховуючи поранення і травми. Чимало таких бійців прагнуть скористатися спрощеною системою набуття громадянства, яку, до речі, обіцяв і президент. І наскільки це реально, розкаже Юлія Кирієнко. Я бачу силу єдності. Коли ми будемо разом змагатися з цим ворогом, пліч-о-пліч з чеченцями, які тут так само приймають участь на стороні України, з грузинами, з білорусами, росіянами самими, які хочуть вільно жити у своїй країні, то тільки так ми переможемо. Тому я їхав. Із такими переконаннями Ян торік пішов воювати на Донбас. Але тепер він разом з іншими іноземцями, котрі борються на боці України, за кримінальним кодексом вони злочинці-найманці. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Бо хлопці не мають ані українського громадянства, ані статусу біженця. У мене є з документів справочка лица, яка просить захисту у Україні. То есть это фактически еще даже не документ о беженстве, потому что беженство мне не предоставили. А ще на початку війни добровольці повірили обіцянкам перших осіб держави. Ваше звернення до президента України щодо надання українського громадянства білорусам, росіянам, які зі зброєю в руках разом з вами захищали честь і незалежність держави, я підпишу указ про присвоєння, про надання їм українського громадянства. От тільки замість українського громадянства цим хлопцям запропонували контракт. Верховна Рада дозволила іноземцям служити у нашій армії без присяги, якщо не мають судимості і тільки рядовими старшинами та сержантами. Але з тисячі тих, хто воював за Україну, контрактниками хочуть бути одиниці. Більшість мріє тільки про паспорт з гербом. Його чомусь позиціонують всі як закон, який предоставляє громадянство після 3 років служби. Ну, достатньо його відкрити самому і почитати, і побачити, що там ні одного слова гражданства. То есть проходит 3 года, человек сдает автомат, и на 3 года и первый день он уже должен быть там в своем государстве. Документ лише продовжить термін легального перебування в Україні іноземцям, нарікає росіянин Ілля. Йому пощастило, українське громадянство отримав за особистим клопотанням міністра оборони та радника президента. Доброволець переконує, більшість його побратимів, які й досі без українських паспортів, стати контрактниками в країні, за яку ладні вмирати, не зможуть. Попасть на контракт, да, я повторюсь, люди з контузіями, люди з раненнями, да, не зможуть, да, половину вже ми вичеркуємо. Другої половини будуть проблеми з документами. Те, що документ недосконалий, визнають і його автори. І просять дочекатися змін. Ми лише прийняли закони, а є ще низка підзаконних актів, які мусять бути розроблені Кабміном і відповідними міністерствами. Тепер треба вносити зміни до положення про набуття громадянства, яке визначено указом президента. От тільки у цих хлопців цього часу немає. У багатьох спливає термін легального перебування в Україні, а вдома їх чекає в'язниця. По білоруським законам за наємничество дають до 15 років. А если будет доказано, что с моего оружия, ну, моими руками, был убит даже пускай кто-то там представитель ДНР, ЛНР так называемого, то это считается преступление против человечности и человечества. Вот. И за это у нас даже смертная казнь. Юлія Кирієнко, Роман Щербаков, «Факти ICTV».